Мені дуже приємно вітати, шановні колеги, усіх вас в приміщенні «Укрінформу». Дозвольте мені розпочати наше спілкування, яке буде регулярним і яке буде присвячене, власне, організаційній складовій підготовки фінальної частини Чемпіонату Європи з баскетболу, що відбудеться у вересні 2015 року. Так начебто здається, що ще 2,5 роки, але час, як переконує мене мій досвід проведення Євро-2012, летить дуже швидко, тому ці 2,5 роки проминуть дуже швидко. Власне, тому вже сьогодні рухатися потрібно динамічно, і на це налаштована команда, яку я хотів вам сьогодні представити. Це топ-менеджмент проекту з організації чемпіонату. Хочу відразу вас попередити і, верніше, уточнити для вас, що ми не займаємося ані будівництвом арен, ані освоюванням бюджетних коштів. Ми є структура, яка створена Федерацією баскетболу України у співпраці з FIBA Європа для того, щоб провести Євробаскет 2015, принаймні на тому рівні, на якому була проведена фінальна частина Чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Я зробив ставку на перевірені кадри, на тих людей, які працювали зі мною, а я з ними, готуючи футбольний чемпіонат. Тому хотів би насамперед представити вам незмінну Анну Добко, яка була прес-секретарем під час футбольної першості і блискуче справилася зі своїми обов'язками. Мар'яна Каганяк, теж учасник процесу підготовки у 2012 році, керівник департаменту з маркетингу та продажів. Юрій Барбаш, який теж працював у нашій команді, керівник департаменту з організації заходів турніру. Я дещо пізніше розповім, що, власне, означає ця посада і обсяг обов'язків, які покладаються на кожного з колег тут присутніх. І Андрій Микитів, керівник департаменту з управління аренами. Схожу функцію Андрій виконував і під час 2012 року, коли в його підпорядкуванні або в його полі зору знаходилася підготовка футбольних стадіонів. Отже, розпочнемо з першого слайду. Зміст. Ви бачите, що сьогодні я хотів би ознайомити вас з історією, фактами та цифрами, пов'язаними з підготовкою баскетбольної першості. Структура оргкомітету, мета та проекти місцевого організаційного комітету – це питання під номером 2. Правові аспекти хотів би заторкнути підготовки чемпіонату. Коротко скажу про арени Євробаскету 2015 або про образи арен, тому що арен ще немає, вони тільки з'являться. Якими будуть промоційні заходи, волонтерська програма, як ми плануємо реалізовувати квиткову програму. До речі, цього року з 8 по 18 серпня у Києві пройде турнір у форматі FIBA Європа під назвою Under 16. Це чемпіонат Європи серед 16-річних юнаків. Цей чемпіонат, він невеличкий сам, але не менш від того він не є неважливим. Ми плануємо провести у Київському палаці спорту, розділивши арену навпіл і розмістивши таким чином два майданчики для можливості проведення паралельних ігор. В той самий час приблизно пройдуть курси FIBA з сертифікації тренерів. Я вас ознайомлю з нашою комерційною стратегією. Розкажу або розкажемо спільно про можливості для спонсорів. Яким чином здійснюватиметься акредитація засобів масової інформації? Ця тема буде вам дуже цікавою. Як ми бачимо спадок турніру і ключові дати або milestones, які нас очікують у цьому та в наступних роках?